почались певні там заяви щодо F-16, зокрема і в наших повітряних силах казали, що готують нібито інфраструктуру, непонятно коли, чи це зараз, чи все давно. Але загалом, як ти оцінюєш, чи можливо от прямо от надання після танків одразу? Ну, одразу навряд чи, але... Ну, коротше, якось так вийшло, що з авіацією вийшло складніше, ніж з іншими видами техніки. І одна з причин, бо в країнах Європи і НАТО є ще радянська і пострадянська техніка. Мігі-29, Су-22, Су-25, які б частина країн готові були скинути нам для того, щоб отримати західні літаки. З одного боку. З іншого боку, авіація, вона більш складніша з точки зору опанування, застосування, бюрократії, нормативки, регулювання. І поки що Україна просить, ми вже визначились, плюс-мінус визначились, що ми хочемо F-16, хоча на рівні Міністерства оборони є окремі думки про Гріпени, десь французи намагаються говорити про Рафалі, але там німці про Торнадо, от з'явилася тож теж дивна історія. Але військові одностайні в бажанні отримати саме F-16. Я думаю, що це питання точно цього року буде вирішено, як мінімум на політичному рівні. Цього року наші льотчики в якійсь товарній кількості, тобто не 1, 2, 5 людей, поїдуть в Штати на навчання. Ну, не 1, 2, 3, да. Бо ми і раніше їздили на навчання, але там два льотчика в рік могло поїхати, там 5 людей, мовно кажучи. Тобто це не ті кількості, які в перспективі давали б якийсь ефект і можливість опанування того чи іншого виду техніки. Але я думаю, що цього року от буде політичне рішення і почнеться процес опанування. І чим швидше, тим краще для нас. Ну, і є позиція з боку повітряних сил, що ми не хочемо брати оці всі радянські залишки, зламки, крім навчально-бойових, у БШК, бо з ними дефіцит, крім запчастин, комплектуючих для підтримання наявного парку, а решта, типу, давайте нарешті західні літаки, ми будемо на них переходити. Чи є зараз набір пілотів повітряної сили і які взагалі критерії? Льотчиків готує Харківський авіаційний вуз. Чи готують зараз? Ну, напевно, як і всі системи вищої освіти, але багато льотчиків мобілізували. Трохи ми, на жаль, втратили. І на цьому тижні, на жаль, теж один борт з Кульбакіна. На жаль. І плюс-мінус зараз проблема плюс-мінус не так з льотним складом, як з технікою, озброєнням, боєприпасами. Те, що в нас є, воно має доволі обмежені можливості і не дозволяє ефективно вести бойові дії на тому рівні, на якому би нам хотілося. Але авіація літає чи не щодня, і виконуючи функції ПВО, ПРО і для нанесення ракетно-бомбових ударів по передовим позиціям противника. Власне, отак. Під час одного з вильотів Су-25 був збитий. Я так зрозумів, що ти про Данила Мурашка, який майор і кавалер ордену Богдана Хмельницького. Так.